За минулу добу від ускладнень, викликаних коронавірусом, померли 7 мешканців Сумщини. Підтвердили діагноз у 59 осіб, із них у Сумах – 36. Подолали хворобу 299 людей. Наразі кількість осіб, що лікуються, складає 5646. Динаміка, щотижнева динаміка, у нас в порівнянні з листопадом різко змінилася. Як і по всій Україні, так і в Сумській області йде різке зниження захворювань. По Україні, по кількості підтверджених випадків, Сумська область займає 16 місце по рейтингу, це по кількості підтверджених випадків. 18 місце ми займаємо по одужаних і, на жаль, 12 місце – це дуже високе місце по померлих. А ось щодо кількості проведених тестів, медики запевняють, досліджень роблять менше, оскільки людей звертається не так багато. Вони показнові, являються. Святкові дні, не показує і субота, і неділя. В зв'язку з тим, що я підчеркую, що мало народу звертається у святкові і суботні дні, показові являються вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Попри позитивну динаміку, минулого тижня в області додатково розгорнули 315 ліжок для пацієнтів. Також наразі вирішують питання, аби ще 2 медзаклади Сумщини перепрофілювати під лікування хворих на ковід. Це дитяча міська лікарня міста Шостка, а також санаторій Лебедин, де сьогодні проведені відповідні роботи щодо відповідності умов Національної служби здоров'я для контрактування на ковідний пакет. Проте ми подали заявки в Міністерство охорони здоров'я, керівнику робіт з ліквідації. Втім, за словами начальника управління охорони здоров'я області, наразі потреби у додаткових закладах немає, оскільки наповненість ліжок пацієнтами складає трохи більше 32%. Якщо ж цей показник буде більше 50%, тоді розгортатимуть ліжкомісця у зазначених вище лікарнях. За оцінками експертів Міністерства охорони здоров'я, ми в січні все-таки чекаємо, не відкидаємо наступну хвилю коронавірусної хвороби для того, аби, скажімо, знівелювати цю можливість і вводиться локдаун. Тож, аби вберегти себе та близьких, медики закликають людей не забувати про елементарні, але важливі речі, такі як носіння маски, дезінфекцію та соціальну дистанцію. Новини СТС.